До окупантів у ніч проти 28 червня завітала Бавовна. Так, в окупованому Мелітополі Запорізької області вночі пролунало понад п'ять вибухів. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Окупанти Мелітополя почали відзначати День Конституції України ще з ночі. Після опівночі в поки що окупованому місті пролунало понад п'ять вибухів. Написав він у телеграм-каналі. Федоров зазначив, що повідомляють про гучну ніч і жителі Токмака та Михайлівки. За його словами, уточнюють подробиці.